Україні чудес можна побувати в Чернігівському художньому музеї імені Григорія Галагана. Саме тут сьогодні під такою назвою відкрилася виставка картин столичної художниці Галини Бодякової. У експозиції представлено 33 роботи відомої майстрині, які виконані у різних досить цікавих техніках. Роботи в різних техніках, і графіка, і живопис. Зокрема, визначне місце належить офорту, оскільки це досить така складна техніка. Саме кліше робиться із металевої пластини, на якій кислотою, власне, витравлюється. Самі поглиблені елементи цієї ж друкарської форми, і потім робиться відбиток. Окрім цього, художниця творить і у техніках монотипія, левкас, тобто роботи на дереві, а також ілюструє книжки, казкові сюжети яких пише сама. На картинах Галина Бодякова загалом зображує тварин або ж людей разом з ними. Художниця каже, спочатку до неї приходить образ, а вже потім виникає історія. Так, як я все время любила животных, любила наблюдать, ну, как многие художники, многие люди, которые любят детали, они любят рассматривать практически все и всегда. И поэтому вот приходят в голову разные идеи. Вот, например, за вашей спиной сейчас два солнечных зайчика. И я как-то задумалась, вот солнечные зайчики – это классно, красиво, они переливаются на деревьях. А что они делают, когда нет солнца, вечером, допустим, или в пасмурные дни? Оказывается, они просто вот сидят, собирают грибы, собирают ягоды, птичек подкармливают и пускают солнечные зайчики зеркальцем. Просто вот. И очень много таких историй. Ця виставка, вважають співробітники музею і сама майстриня, точно не залишить байдужими дітей, а дорослих дозволить повернути в дитинство. Подивитися експозицію кожен бажаючий зможе протягом місяця.